Паш, в укрытие! В укрытие, левли все! Плюс. Сегодня у нас начальник стрельбы. Знищуємо пехоту противника, легко бронированную технику. Ну, сначала занимаем блиндаж. Ну, спочатку займаємо блиндаж, який начебто зайняли вороги. Ну, а потім вже починаємо відбивати напади ворога по відбиттю цих позицій. Та я не бачила, що. Попадаю в камери. Тебе всім керують. Ой, не. Я за нього переживаю, він за мене переживає, коли не разом. Ну, коли разом, друг друга криємо, прикриваємо. Завжди намагаємося підтримати. Буває, він на мене крикне, буває, я на нього крикну. Коли зроблю, треба проявити. Саня, ну а в електронному, альбом? Електронному вигляді. Подивилися на мене обидва. А так, то намагаємося жити однією сім'єю. На одну булочку на двоїх їдімо. Да, буває також, що з одної миски їмо, з одної кружки п'ємо. То як же ж тут сварити? Так, да, викладаємо всяке різне. Нікому не нужно. Мама не горюй. Как были родные, так мы же хотим, чтобы это все закончилось и все продолжалось обычной жизнью, чтобы все было нормально. То есть. Чтобы можно было нормально встать зранку, та піти на рыбалку. Мы же вдвох робили на одній роботі, на одній машині. А ну куда ты прибрал? Да нет, да буду, да. Ну и давай. Шо? Пять. Я его уже забыл. Да нет, вот. Погнали!